Саме на цьому місці медики надавали допомогу 11-річному Олексію Луцику після вибуху 45-міліметрового артилерійського снаряду. Місцеві жителі ліс, який межує з ярмолинцями, називають чорним. Євгенія Гуць розповідає, у ньому велика кількість боєприпасів часів Другої світової війни. Під час Великої вітчизняної війни тут були велике скупчення німецьких військ. І велика кількість була складів. Коли німці відступали, вони ж не захотіли залишати ці склади нашим військам. Вони ці склади підірвали. Дуже велика кількість боєприпасів залишилася на території лісу. Євгенія Гуць вважає, боєприпаси викопали шукачі металу. Коли пішов поїзд металу, оці шукачі металу почали ці боєприпаси з допомогою металопошукувачів почали викопувати ці снаряди. Олексій Луцик разом з однокласником пішли у Чорний ліс на пікнік. Там і знайшли боєприпаси, каже хлопець. Взяли бутерброди, взяли 2 літри води і пішли. Ми туди пішли, ми звернули з дороги і побачили ті снаряди, і біля них ще була якась лопатка. Чому боєприпаси здетонували, Олексій не пам'ятає. Після вибуху намагався зупинити кровотечу. Я в лісі скинув футболку, перемотав рани, в мене ще була там спортивна сумка і кофта. Я вдів його кофту, а своєю кофтою перемотав рани. І спортивною сумкою, і футболкою. Олександр Літвінов відтягнув товариша від місця вибуху. Сам отримав осколкове поранення у праву руку. За допомогою побіг до селища. Дорогою викликав карету швидкої та поліцію, пригадує Олександр. Нашли той снаряд. Він взяв і ми не знали щось таке, і подумав, що то якийсь маленький снаряд чи що. Потім відкрутило, там була така головка снаряда, він її відкрутив і стукнув. А в що стукнув? В інший снаряд. І воно рвануло. Від місця вибуху до найближчих помешкань у Ярмолинцях 2 кілометри. Олексія рятувальники несли на ношах. Медики доправили його до районної лікарні, розповідає завідуючий хірургічним відділенням Віктор Штогрін. Поступили 2 хлопці після отримання травм оскольчатого характеру. Один такий стан був задовільний, а другий був в стадії такої середньої важкості, тому що був у нього травматичний шок від багаточисельних поранень осколками. Нижні кінцівки, справа і зліва. Зробили первинну хірургічну обробку ран, по можливості дістав осколки, які були зверху. Віктор Штогрін каже, осколки несли загрозу життю пацієнта. Їх розмір 2,5 сантиметри. Під час зачистки місця вибуху рятувальники виявили 30 боєприпасів часів Другої світової війни. Було виявлено артилерійські снаряди от кількістю 11 одиниць. І також потім після додаткового обстеження було виявлено, що підірвався саме артилерійський снаряд 45-міліметровий бронебійний. Було додатково обстежено територію і також було ще виявлено боєприпаси різного калібру. З початку року ярмолинецькі рятувальники 10 разів виїжджали за викликом про виявлення боєприпасів. Знешкоджено 195 вибухонебезпечних предметів. У Чорний ліс з початку року виїжджали тричі. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.